Розважальні програми для дітей і для дорослих. Інна приїхала на фестиваль з маленькою донечкою. Жінка вже більше 5 років займається спортом. Тепер для неї це сенс життя. Про тренування на свіжому повітрі мріяла вже давно, але тепер це реальність. Дуже-дуже подобається. Я прийшла з дочечкою. Ми отримуємо масу удовольствия. Дуже цікаво, дуже хороші тренера. Я вже ходжу в Skyhall дуже довгое время. Мені дуже подобається. Я би хотіла, щоб почаще були такі мероприятия, щоб можна було куди-то дітей виводити, допустим, приглашати з друзями зустрічатися. Донці Інни усього 6. У компанії нових друзів дівчинка не нудьгувала. Ігри та різноманітні програми на будь-який смак розважали усіх діток. Тут дуже цікаво. Ми робили фітнес, йогу. Тут дуже весело. Тут багато дитячих зон. Всі діти так само могли дивитися мультфільми, грати з аніматорами і робити різні підробки. Нудьгувати було ніколи. Кожен знайшов собі заняття до душі. Это очень необходимо, потому что у нас так мало различных мероприятий проходит в городе, именно такого оздоровительного характера. У нас много концертов, много каких-то там мероприятий, связанных там, может быть, с выпиванием, да, с танцами и все остальное. Но такого вот здорового образа жизни, мероприятий именно такого характера, посмотрите, как тут здорово. Тут и травка, тут и бассейн, тут можете прийти с детками. Такого у нас не было. Такі заходи підуть не тільки на користь здоров'ю, але й зроблять наше населення більш культурним та товариським. В цьому році ми вирішили провести вперше в Запоріжжі таке літнє, увлекательне, спортивне, оздоровительне мероприятие для всієї сім'ї. Для чого? Для того, щоб приобщити людей к спорту, к здоровому образу житті. Плюс, щоб люди змогли прийти і провести час весело і спортивно всією сім'єю. Тепер таке свято для спортивних сімей стане традицією і проходитиме щорічно. Якщо були мероприятия всякі різні, то б я ходила хоч кожен день. Діана Клочко, Руслан Шевченко, ТВ5.